na mesku, mislim 100 gram, beremo, mislim 100 miligram dvojene. Robimo švedenko, a zaraz drugu mesku zrobimo pojasnjujući. Поетапно процес роботи. Отже, шматок глини кладеться на центр, притискаю його, інструменти, які мені потрібні, заокруглений гончарний ніж, жилка і такий стек для того, щоб виробляти низ, який називається унтра. Приклав руки, трошки можу об дещо обпертися. Спочатку легенько, щоб відчути глину, потім її стискаю зверху вниз лівою рукою, до себе правою. Коли тисне права, ліва підтримує, коли тисне ліва, права підтримує. І початківці мають зробити, ну, напевне, з 5 таких вправ, 5 разів. А ті, хто вже частіше роблять, то за 2 рази їм виходить укласти глину на центр. Потім вверху трошки притискається. І пальчиком робиться дірка, не до кінця, залишається десь 5 мм товщини дна. І, як ви бачите, я пальчиками розширяю дно, розтягую. Але вершок ще не розширяю. Має вийти така початкова форма, як циліндр. І тоді положення пальців таке. Тут може бути один пальчик, а з середини пальчики підтягують вверх. Може бути три, а тут рукою або двома пальчиками, або одним витягується.